Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас пам'ятна монета присвячена до 100-річчя Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса. Це одна з найстаріших державних експертних установ, яка почала свою діяльність ще у 1923 році. Зараз цей інститут працює над збиранням доказів злочинів, заподіяних країною-агресором проти українського цивільного населення, а саме експертизою зруйнованих об'єктів, встановлення розміру збитків, генетичними дослідженнями тощо. Він забезпечує свою частку в нашу спільну перемогу. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України, напис «Україна» та рік карбування монети – 2023. Ліворуч зображення у вигляді відбитка пальця і бінарного коду навколо нього, що символізує цифрову обробку інформації та пошук даних під час проведення судово-медичних експертиз. Унизу під ним логотип банкнотно-монетного двору НБУ. Праворуч зображено портрет Миколи Сергійовича Бокаріуса, одного з засновників судової медицини і криміналістики в нашій країні. Унизу під ним номінал монети 5 та графічний символ гривні. Ліворуч напис «Сумлінне служіння істині». На реверсі монети по центру розміщено логотип установи та напис по колу «Національний науковий центр Інститут судових експертиз». По центру праворуч напис імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса. Під логотипом напис «100 років заснування». Монета вийшла 29 вересня 2023 року. Тираж складав 30 тисяч штук, випускалась просто в капсулах. Ще одна монета в колекцію за 2023 рік. А ви собі в колекцію таку вже поклали? Будемо чекати виходу нових монет від НБУ. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.